Привіт всім і вітаю на проходженні 18-ї серії. Ну, 18-ту серію не проходять. Ви 18-ї серії проходимо, дякую за Kiwami 2. І в цій серії я вирішив продовжити. Зачищати квести. Видаляти значки питань. Позначки. Оп. Ключик. Не ключик, золоту тарілку. Так, да, тобто позначити позначки питань. Щоб не маячили перед очима. Більше, що ми все рівно проходимо гру на 100%. Так, це ми не можемо виконати, це ми поки... Ну, давайте подивимося, що там. Мені здається, що ми його теж зараз не зможемо виконати. Секрет стеш. О. На, треба купити щось за 30 тисяч. Не знаю, чи що він продає. Б1. Так, Б1. Сідаємо в таксі. І їдемо на низ карти, тому що там ще є квести. Треба ще пошукати андервери. І оце все діло. Ми зараз збігаю. Збігаю в цей магазин. І спитай, що ви мені за тут продали. Давайте білий турцик купимо. А заодно... Заодно ліки скупимо. Так от. Кірю. Ну, що ви від мене хочете? Давайте вас велосипедом ударю. Скільки вуличних гопоти ходить?
Зачищаємо квести на цій вулиці. Ой. О. Against all odds. А, я згадав. Це теж мені гра буде. Тому я не буду все завдання зараз проходити. Мені гри будемо проходити в окремій серії. Десь ближче до кінця гри. І далі, звісно, хотілося б закінчити. Ну, закінчити основний сюжет якраз. Так, щоб це все було, цей сюжет і був 100% проходженням. Оре сама не катеру кана? Як би тут зіграти? Маджан раску натте кита. Я не вмію тут грати. Давайте будемо рандомно тикати, поки ми не програємо. У того 25 тисяч очків, у мене все ще 1000. Я не знаю, як це грати. Я ці правила не знаю. Дайте мені спокійно програти. Явно тут якісь комбухи треба складати. Нічия. Чому нічия? Можна вийти зі гри. Це занадто непонятно для мене зараз. Maybe later. Так. Все, розберемось з ними колись пізніше. Так, ну сейф тут просто так же не стоїть, тут куту. Ладно, просто так стоїть. Ой-ой-ой-ой. Так, випадково альтернуся. Я чесно сподіваюся, що запись не збилася. А то буде дуже обідно. Зараз перевірю.
Так, все нормально. Записуйся. Біжимо, біжимо, біжимо. Я показав, що там ключ лежить. Будемо пилісосити подальші квести. Ось тут буквально зразу ще один. Кирю-сан! О, Кирю-сан! Hey, you, how it's going? Not bad, not bad. Ну, давайте вип'ємо вже. Чорна гроза. ヘッドだったあんたなら何しに来たかわかるはずだぜ。岡野はどこだ。知らねえ。嘘つくんじゃねえよ。 あんたが指名した次期ヘッドだ。知らねえはずがねえ。知らねえもんは知らねえんだよ。そうか。だったら500万きっちり払ってもらうぜ。なんで俺がそんな大金払うんだ。随分儲けてんだろ。レジの中にあるんじゃねえのか。俺の金じゃねえ。店の金だ。おい、 なめたこと言ってんだよ。チームバックレたやつは500万。あんたが決めた掟じゃねえか。あんたが示したヘッドがバックレたんだ。責任取れっつってんだよ。後でもう一度来る。それまでに金か岡野。どっちかを用意しておけよ。 Ця історія ще не завершилась. О. Мію, long time no see. Аригато. Я.
начебто цей Юя був засновником банди. А тепер там сталася якась прикра історія. Не. Це роботу шукаєте? О. Ой, ні, зараз Кирюсана заберуть. О. Чи не заберуть? О. Вони загубили щось. А ще тут ключик є. Ну, понятненько. Продовжуємо зачистку квестів. На черзі квест біля магазину, який називається Хокі... Хокіка? Якщо я правильно прочитав. Активісти. О. Підписуємо петицію. Але єсть у мене відчуття, що ми йому заповнили дані, через які він нас пограбує. От прямо щось у мене є таке відчуття. О. А я ж казав, 580 тисяч єн. З нас списали гроші. Ясненько. От ставили петицію і казалось би, начебто на хороше діло. Але є і нечесні люди. О, зі один з працівником. Шайна теж сталася така оказія. Це якийсь ніга. А це бай. Омегай! Mm.
Даже не озвучил эту песню, но... Ох, эти сега-экономщики. Эх, Кирилл зіпсував комусь кар'єру. А може не зіпсував? Він нам дав диск, який ми можемо передасти в той клуб Stardust. Підходимо, вертаємось назад до нашого інформатора. Ми ж вияснили за пароль. Да. Це по поводу активістів, які виманюють гроші. Ну, як виманюють. Беруть в борг, короче. Давайте віднесемо тому мужику в туалеті його нижню білизну. Цей санітар тепер наш союзник. Так, давайте збережемось. Може якось збираюся йти в бійку з цим підозрілим мужиком. Камуруча файта. Давай, Кирю. Ну, він не супер складний суперник. Думаю, буде гірше. Ну,
Може не доведеться скористатися лічилками. Це так званий стрітбос. У нас тепер є ці, як їх називається, кастелі, якось так вони називаються. Ну, зачистка завдань йде досить успішно. А, давай. Ну як успішно? Ми просто нагребли їх багато, а завершувати ми їх будемо поступово. Такс. Не часто побачиш переулок, в якому нічого немає. Ще мажу цим суперударом. А я і так розібрався. Який підозрілий мужичок. $150,000. О. Чудовий дохід. Камакіо. Я з тобою битися не хочу.
В честь давай. Так. Заодно треба завітати в Champion District. Разу по двом питанням. Я одразу телефонний дзвінок. Вони напали на Stardust. Вирушимо в Stardust. Одразу після того домовимося за ігрову площадку для дітей в дитячому домі. Ой, ні. По-моєму, він уже не живий. Нані? Ой. Давайте похилимося, тому що це якось непристойно битися з такою маленькою кількістю хп-шок. Він тепер здонатить цю ігрову площадку, а нам не доведеться за неї платити. Так, тоді чудово. Uncle Cass. Uncle Cass дуже щасливий, що дітям все сподобалось. Напевно. Так. Біжим. Спочатку відзвітуємося. Потім в Stardust.
там побачим. Handmade scarf и амулет. И picture of Haruka. А, до речі, ці всі шкарфіки, амулетики можуть прибавити багато цікавих характеристик. Ну, давайте подивимось. От у нас є амулет, і він додає 5 хп. От давайте. Якщо ми поміняємо. Дивіться. Зараз. Подождіть, як його убрати? Ну, не то щоб супер багато цей амулетик дає. А шарфік? А де шарфік наш? І камінь, який дає нам один шанс вижити. Ясненько. Ладно, я думав, що щось буде куди жорстче. Йдемо Stardust. А в одному виясняю, що нам тут і похавати пора. І ращаймасе. Зразу все з'їдаємо, що в них є. І ми зачистили цю кафешку. Арігато гозаймашта. Ось наш Stardust. А це хто? А, давайте йому віддамо цим. Нані.
Віддали сідішечко, полечили ручку. А ручку то можна продати. От вона що. できる元ヘッドだからって容赦しねえぞ上等だかかってきやがれおいユヤこの店は清掃がなっちゃいねえな掃除するなら手伝うぜゴミ掃除をなキリュウさんふざけやがってまとめてやっちまえBlack Thunder. Дуже беренько зібралися з бандою. Що тут у нас? Юя! Амре! Кури жаре! Юя! Коле окте! Коїцва... Юя га аташі ні курета Блак Сандар шодай хетто но токко уку да йо! Іще? Включили Extreme Beast Mode і одразу ми їх виграли. Кирюсан. Хай. І на цьому квесті я думаю, що на цьому ми закінчимо серію. Ми прочистили чимало квестів і дійсно сталося ще багато, але з цього моменту я думаю, що ми можемо трохи продовжити сюжет і потім повернемось до виконання квестів трішки пізніше. Всім дякую за перегляд і побачимося в 19-й серії проходження Якузи Кивамі 2.